У збаражі на березі річки Гнізна місцева жителька виявила тіло невідомого чоловіка. Визнано місце події, було виявлено труп місцевого мешканця без постійного місця роботи, нижня частина тіла якого була занурена в воду. Даний труп було направлено в морг для проведення експертизи. Було встановлено, що це громадянин 70-го року народження, колишній мобілізований боєць антитерористичної операції. Неподалік місця, де було знайдено тіло, поліцейські виявили і знаряддя вбивства. Це була палиця. Експертиза також засвідчила всі травми від ударів тупим предметом. Та й на тілі жертви живого місця не було. Позвонив на міліцію, і міліція сказала, скажіть признаки, які в нього. Ну, я сказав, там з вусами немає на правій руці мізильного пальця. А вони сказали, що він вже не живий. Приїжджав три рази в відпустку з ОТО. Три рази. Ну, служив, видимо, на передовій 11 місяців на передовій, а служив 15 місяців. Працівниками сектору кримінальної поліції Зборівського відділення поліції в ході першочергових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний є уродженець міста Збаража, на даний час зареєстрований в Тернопільському районі, який раніше відбував покарання за корисливі злочини. Також напередодні було вчинено ним ряд крадіж акумуляторних батарей з автомобілів. Зі свідчень очевидців того дня підозрюваний та атошник разом випивали. Тут ми сиділи, розпивали спиртні напої. Я побачив, як тут лежить той мужик, п'яний вже. Я сидів спиною. Сидів отак спиною, що з них став інцидент, взяв палку, десь отак, так і так, разів 10. Разів 10 він наніс удари по спині і так, зараз? Так, ну там плюс-мінус я не рахував, я після того побачив це і пішов в сторону дому, вони лишилися вдвох. Стан алкогольного сп'яніння, а ще якісь неподілені гроші і стали причиною конфлікту. Підозрюваного арештували. У вчиненому той зізнався. Кримінальне провадження розпочато за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство».